Вітаємо вас, любі наші миколаївці! З вами програма «Чарівна палітра». І сьогодні ми доторкнемося не просто до жанру живопису, а до справжньої святині, оскільки говорити будемо про іконопис. На протязі сторіч ікона була та зостається символом віри для багатьох людей. І саме тому ми завітали до храму святителя Миколая Мирлікійських чудотворця, де зберігається багато старовинних ікон та фресок. Чому люди приходять до храму Божого? Що вони сподіваються там знайти? Відповіді на життєві запитання, покаяння, надію чи просто можливість звернутися з проханням до Господа? Щоб це не було, але перше, що бачить людина, це теплий святий погляд Всевишнього, який льється на неї з ікон. І ніби чується вже шелест крил ангельських, і у повітрі відчувається спокій і святість, яка була, є і прибуде до віку. Ми знаємо, що ваш храм – один з найстаровинніших храмів у нашому місці. Розкажіть, будь ласка, які ікони найстаріші у вас тут присутні та за якими канонами вони розташовані у вашому храмі? Если говорить о иконах, то не надо ставить вопрос, что икона именно лучше древняя, чем, скажем, новая. Написано, но все равно вопрос изображения иконы является очень древним в истории церкви, еще с древнего периода Византийской империи, где развивалось само явление как иконописание. И предание церковное свидетельство о том, что первое изображение было лика нерукотворенного Господа нашего Иисуса Христа. И самый вопрос икон Писание свидетельствует о том, что именно тайна Боговоплощения, когда Сын Божий стал Сыном Человеческим, принял человеческую плоть, является тем доказательством, что иконы изображают именно этот факт совершения великого промысла домостроительства Господня. По самому храму иконы размещены в порядке почитания. Есть местные чьи иконы, есть и иконы, которые, может быть, редко с ними встречаемся. Конечно, каждый храм не может иметь огромное количество икон. Но это не является... Этой цели также не надо и задаваться. Ведь человек на всяком месте может вознести молитву к Господу, также к каждому святому, которому желают помолиться о его пресакерстве, о себе самом. Біблійські сюжети, які обов'язково повинні бути намальовані на фресках у храмі. Як вони повинні бути намальовані? І, наприклад, є якийсь канон розташування цих сюжетів у самій архітектурі храму Божого? Размещение сюжета, конечно, очень связано с самой архитектурой, но прежде всего надо понимать, что обязательное явление Рождества Христова должно быть изображение, поскольку это свидетельство тайны Боговоплощения. Также явление праздника Боговоплощения, также Богоявление, как бы крещение Господа, которое у нас размещено, свидетельство о явлении Троицы Святой. То есть, ну, я помню, иерархия изображений. Конечно, существует иерархия, существует, например, угол на Богородичный, существует... При выходе всегда икона Страшного Суда, которая размещается, она напоминает еще о втором пришествии Христа и Страшного Суда. Это те, которые имеют свое место на расположение. А другие же иконы могут быть размещены так, как люди считают необходимым у себя в храме. Створення ікони – це унікальний процес, який є не тільки митецьким, а й духовним. Художник повинен добре знати канони іконопису, а ще бути людиною віруючою. Багато художників намагалися писати ікони, створювати їх, але ми знаємо, що це доволі непроста справа і не тільки художня, але й глибоко духовна. Розкажіть нам, як треба починати цю справу і яка традиція існує в православ'ї щодо написання ікон? Сама ікона, як я говорив, це вона свідчить про тайне Боговоплощення, тому це є ділом богоугодним і не можна приступати до написання ікони з тим безвідповідального підготовлення. Раніше завжди ікони писалися при монастирях, була ікони майстерські, але теж люди, які приступали до цього, вони готувалися постом, молитвою. Доска, яка майбутньо повинна була тримати на собі зображення, вона освящалася. І після того молитви духовне приготування, тоді вже іконописи приступав до своєї відповідальної роботи.
Кожна ікона – це не просто витвір мистецтва, а результат найвищого митецького служіння Богу і водночас палке звернення до Нього, бо саме через святі ікони ми найчастіше спілкуємося з нашим Творцем. Техніка іконопису складна і своєрідна. Весь технологічний процес створення ікони розділений на кілька етапів – підготовка основи, іконної дошки і приготування фарб, ґрунтування дошки левкасом, ґрунтом на основі крейди і клею, золочення, нанесення барвистого шару, живопис, покриття ікони оліфою. При написанні ікон використовується багатошарова послідовна система живопису, де кожен етап має своє богословсько-символічне і мальовниче значення. У структурі ікони можна виділити три основні етапи. Перший етап живопису називається розкриш. На цій стадії кольори наносяться локально. Поверхня зображення розкривається. Фарби наносяться послідовно тонкими шарами, починаючи з більш темних тонів, з огляду на прозорість і структурні особливості фарб. Наступний мальовничий етап називається висвітлення. Основу цього тону становить охра. Це основний моделюючий форму зображення шар, що дає матерії форму. Він складається з декількох фаз висвітлення. Розпис обличчя так само складається з декількох фаз охріння. Завершальний етап називається оживки або движки. Оживки – це швидкі короткі світлоносні удари пензля, що наносяться в найсвітліших місцях зображення. Вони якби пожвавлюють, запалюють світлом форму і символізують відблиски божественного світла, що дають життя і дихання кожній живій істоті. Далі наноситься лисування – тонкі шари фарби, крізь які просвічують, як крізь скло, попередні шари живопису. Закінчується живописна робота остаточним описом, малюнком. Процес написання ікони неуривно пов'язаний з чіткими канонами, які були затверджені церковними соборами багато років тому. З того часу мало що змінилося. Залишилися незмінними композиційні принципи та художні прийоми. Проте, якщо ми подивимося на зображення, то бачимо, що у кожного з них є своя індивідуальність. Кожен знаходить свій шлях до Бога. Хтось через святе Євангеліє, хтось через мудру проповідь священника, а хтось, молячись перед іконами, з яких дивляться уважно на людину Всевишній і його святі, ніби благословляючи її на праведний шлях. Іконописці з давніх часів намагалися передати усю повноту любові, тепла та безмірної, нескінченної та незбагненної праведної сили, яку уособлює у собі Творець усього сущого. І не дивно, що по волі Божій існує сьогодні в світі багато ікон, визнаних церквою чудотворними. Сьогодні нам дуже пощастило, оскільки ми маємо змогу познайомитися з унікальною колекцією української сакральної дерев'яної скульптури та ікони 18-19 століття. Саме тому ми завітали до Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна, який гостинно відкрив для нас свої двері. Дуже нечасто ми маємо змогу роздивитися якісь унікальні роботи з приватних колекцій. Я так розумію, що сьогодні саме така нагода нам випала. Бачимо тут дуже цікаву таку колекцію, українська сакральна скульптура та ікони 18-19 століття. Як це стало можливо? Які експонати тут представлені? Що цікавого ми можемо тут бачити і, мабуть, що унікальне є на цій виставці? Действительно, очень нечасто музейные коллекции могут показывать
скульптурные работы, а тем более такие произведения, как украинская сакральная скульптура и икона. Но эта выставка имеет свою небольшую историю. Дело в том, что наш край не очень часто используют коллекции для экспонирования в музеях. Коллекционеры до определенного времени, ну, как бы не обнародовали свои собрания, но происходят различного рода изменения. И вот такие изменения, они касаются и музейной выставочной деятельности. Коллекционер Станислав Кобусов продолжает сотрудничать с музеем, представляет часть своей коллекции, которая, как я уже сказала, является собой предметы украинской скульптуры и украинской иконы 18-19 столетий. В нашем собрании подобных произведений нет. Для южного края, для нашего региона это редкие, уникальные вещи. И можно, в общем-то, смело сказать о том, что за свою более чем столетнюю историю, я, конечно, могу ошибиться, но тем не менее, более чем за столетнюю историю музея подобная выставка, она организована и экспонируется впервые. Я бачу, що в вашій експозиції присутні експонати, які відносяться як до православних канонічних українських традицій живопису, так і до католічних якихось канонів. Тобто ми знаємо, що скульптурні зображення святих використовувалися перш за все у католічній вірі, а такі ікони, які ми тут бачимо, це вже 100% вони відносяться до православної традиції української. Розкажіть нам, будь ласка, про ці експонати. Здесь небольшой, в общем-то, раздел «Украинская иконопись 18-19 столетий». Здесь действительно, как вы правильно заметили, есть иконы, которые были, так сказать, украшением католических костелов, храмов. И прежде всего необходимо остановиться на иконе – это святой великомученик Василий. Икона украинская, традиционная украинская икона имеет свои традиции и свои каноны. Она отличается от российской иконы. Те же сюжеты, те же темы, но именно подача самих сюжетов, колористическое решение икон, оно совершенно другое. И, наверное, не надо быть как бы особым, так сказать, знатоком или искусствоведом, а надо только как бы, ну, немножечко интересоваться этим, с тем, чтобы уже самому, у самого была возможность отличить икону, созданную в Украине, и икону, созданную в других землях. Но прежде всего это фоны икон. Они часто были или такого серебристо-серого цвета, или золотом, выполненное золотом, причем очень часто именно в 17-18 столетиях, а это период расцвета украинской иконописи, период барокко, то есть пышного такого стиля, динамичного стиля, экспрессивного стиля. Эти фоны, они еще украшались растительным и геометрическим орнаментом. Вот мы видим, как такая традиционная перед нами статичная, как бы несколько неподвижная фигура, рука поднята в благословляющем жесте и достаточно чистый, звонкий колорит, цветовое решение этого произведения. А еще есть такое украинское слово, ну, на русский язык оно не переводится, «мыловиди». То есть вот какая-то такая вот румяные щеки, доброе, мягкое выражение лица и глаз у святых с украинской иконы. Відомо, що у 18 сторіччі багато українських іконописців зверталися до такої класичної вже професійної манери написання ікон. І бачимо, що навіть сюжетна така живопись присутня у цих іконах. Розкажіть нам, будь ласка, про ці полотна, що це за полотна, що тут за сюжети і які ще скульптури цікаві ми бачимо тут. В 18 і 19 століттях дійсно на українську ікону очень сильно влияет светская живопись, уже живопись масляными красками, уже, в общем-то, не только обратная перспектива существует, но и элементы
прямой перспективы художники используют в своих произведениях, хотя, в общем-то, каноны по-прежнему они строги, и приступать их не доводилось, и не старались они. И вот, в общем-то, в таком, наверное, духе, в таком ключе и создана икона Вознесения Господня. Хотя, в общем-то, мы можем говорить не только о влиянии светской живописи, светского письма, но и о народных таких как бы традициях и корнях иконописи. И, в общем-то, очень часто иконописцы или имели образование, да, в общем-то, но были среди них и много художников-самоучек. Хоча сьогодні у світі прийнято вважати, що сакральна скульптура є прерогативою католицької церкви, у соборах якої ми можемо спостерігати більшість зображень біблійних персонажів та святих, виконаних майстрами саме у дерев'яній чи кам'яній скульптурі, яка впродовж багатьох сторіч пройшла шлях від середньовічної аскетичності до натуралізму бароко, але і у православних храмах іноді можна зустріти поодинокі екземпляри сакральних скульптурних зображень, які було створено всупереч загальним канонам православ'я, і які дійшли до нас з сивої давнини, волею долі опинившись на території нашої країни. Перед нами здесь появляются скульптуры, привезенные, появившиеся в наших краях с русского севера. Наверное, тоже может быть известно на слуху пермские боги. Это деревянная скульптура, российская, создаваемая, выполняемая в Перми. Она тоже была распространена вот тоже в 18-17 столетиях, чуть позднее сохранились ее традиции. И эта скульптура до сих пор как бы она определенную на себе печать таинственности и загадочности носит. Потому что в это время уже скульптура, вернее, в России, в церквях и храмах в православных скульптура была не распространена, она была запрещена. И церковь строго, в общем-то, следила за соблюдением канонов. Но, вероятно, в связи с тем, что Пермь и так далеко находилась от центров России, от столицы, от Петербурга и Москвы, вот эти деревянные пермские боги, они вот там вырезались, создавались. И вот в Пермском музее есть большая, уникальная коллекция подобной деревянной скульптуры на религиозную тему. Я говорю, что в коллекции у Станислава Адольфовича вот три скульптуры. Это голова ангела и Христос в темнице. Сами сюжеты уже достаточно тоже редкие для нашего региона и для украинской скульптуры. Вот, в общем-то, мы здесь видим этот редкий сюжет и эти уникальные произведения. У кожній православній країні з давних давен існували свої унікальні школи іконопису, які у певній мірі розкривали не тільки сакральне значення святих образів, а й певною мірою менталітет народу їх створившого. Так, українські ікони важко переплутати з будь-якими іншими, оскільки їх відрізняє неповторна теплота, м'якість кольору і велика наближеність до людей, їх створивших. Поглядаючи на ці образи, важко повірити, що персонажі, зображені на цих іконах, народилися у Віфлеємі чи мешкали в Назареті. Скоріше, вони пройшли свій шлях по дорогах Полтавщини чи Слобожанщини. Саме ця унікальна особливість і робить українську ікону неповторною. Мы видим икону с очень таким древним сюжетом. Это Богоматерь Владимирская, один из древнейших сюжетов в иконописи, заимствованный из Византии, и оклад для нее. Оклад служил украшением иконы, и очень часто он выполнялся и изготовлялся из драгоценных металла, в частности, из серебра, вот, золотился, и использовались и драгоценные камни. Это придавало значение, ну, ценность самому иконописному изображению. В данной ситуации, в данном случае, оклад тоже очень редкий. Он выполнен из дерева и покрыт сусальным золотом. В окладе оставлялись свободными
лик и руки святых, а все остальное изображение закрывалось именно вот этим окладом. И здесь мы такой момент как раз и видим. Это, в общем-то, единственный пример вот в данной экспозиции, когда икона имеет оклад. Имеет оклад. И второй момент, второй пример иконописи – это икона 17-18 век, это тоже стиль барокко, флор и лавр, которые являлись покровителями коневодства в полный рост. И прошу обратить внимание на, опять же, ту экспрессию и динамику, которая присуща и характерна для иконописного изображения, развивающие, поднимающиеся вот ветра складки драпировок, складки одежд, очень эмоциональные выражение ликов, эмоциональные такие жесты. Вот. Но еще хотелось бы сказать следующее, что несмотря на религиозные сюжеты и на то, что и иконы, и скульптура писались и изготовлялись, резались они для культовых сооружений, все-таки элемент светскости на них уже в этот период присутствует и лежит. Это касается и скульптуры, это, в общем-то, присуще и произведениям иконописи. Вже зовсім скоро настане одно з найвеличніших і найзначніших свят для усіх християн – свято Пасхи Святої. І бачимо, що у вашій експозиції розташовані роботи, які присвячені саме деяким епізодам Страсного тижня. Що саме це за сюжет? І ми бачимо, що це навіть два сюжети, тобто якийсь диптих, чи може він два сюжети об'єднані у одному полотні. Сюжет «Плащаницы» – это позднее произведение, оно выполнено в конце 19 столетия. И здесь уже, в отличие от традиционной иконы, которая создавалась на дереве, вот, темперными красками, здесь уже более современные материалы – это холст и масляные краски. Но прошу обратить тоже внимание на манеру исполнения этого произведения. Насколько он носит такой, я бы сказала, декоративный характер, народные какие-то элементы здесь присутствуют. В общем-то, ну, мы не можем говорить о пропорциональности в изображении святых. Несколько такое вот как бы именно народное начало здесь присутствует. Ну и сюжет «Плащаницы», он довольно-таки известен и один из распространеннейших сюжетов иконописи. Ще одна робота на релігійну тему, виконана у живописній манері. Який саме сюжет ми тут бачимо, бо доволі такий рідкісний сюжет, нетиповий. Да, действительно, вы правы, сюжет редкий, не очень-то характерный и распространенный, но он очень хорошо ложится вот на те дни, в преддверии которых мы все с вами находимся, на Страстную неделю, на предпасхальную неделю. Эта работа, эта икона носит название «Моление о чаше», «Моление Христа в Гефсиманском саду», когда Он приходит вместе со своими тремя учениками в Гефсиманский сад и возносит молитвы Богу, когда он призывает своих учеников: молитесь, дух бодр, моление необходимо. Скільки б не існувало у світі релігійних конфесій, скільки б не існувало різноманітних канонів у зображенні святих образів, все ж таки з часом приходиш до розуміння, що Бог один для всіх, і несе він людству любов, добро та світлу надію.
І, мабуть, неважливо, як саме ти чи інший майстер бачить та відтворює образ Божий. Головне, щоб руку його вів творець усього сущого і витвір його мистецтва спрямовував людину на шлях праведний, який тільки і може привести до Господа. Духовність та віра завжди вели людство на його непростому життєвому шляху. І хочеться вірити, що ці роботи і сьогодні допоможуть нашому народу віднайти свій шлях до Бога. З вами була програма «Чарівна палітра». Побачимось!